Найбільші проблеми є, якби затори на дорогах і поведінка водіїв, які не завжди уступають нам дорогу. Буває, ігнорують, не бачать, а кожна наша зупинка – це збільшує час прибуття нашого до місця пожежі. Поліцейські починають рейд з вулиці Комарова. Водії пропускають пожежну машину. Продовжують на головні. Водій не звільняє дорогу спецавтомобілю, приймає вправо тільки після зауваження патрульних. Рухаючись по вулиці головні, вони не дали дорогу спецтранспорту, який рухався зі включеними спецсигналами. У кермувальниці перевіряють посвідчення водія та реєстраційний талон. Я була осторожна, я посмотрела, що я нікому там не мішаю, я можу пройти. Не чула, думала, що скоро допомога йде ззаду. Я завжди, коли йду з тої сторони, мене не пропускають ось тут. Я вже 12 років вожу машину. Поліцейський склав протокол та оштрафував кермувальницю на 510 гривень. Далі інспекція продовжується вулиця Героїв Майдану. Біля ринку Центральний водій позашляховика не реагує на спецсигнали. Порушення правил дорожнього руху 3.2. Ненадання переваги русі працівникам ДСНС, а саме спецавтомобілю, чим порушили статтю 122 частини ДТП. Не зорієнтувалася зразу, не могла зрозуміти, що це ззаді мене їде. Коли побачила, зразу включила правий поворот. Правила є правила, не можна їх порушити. Жінки патрульні провели роз'яснювальну роботу та оштрафували на 510 гривень. Ви бачили, не пропускають. Звичайно, рятувальники повинні були зменшити свою швидкість, щоб об'їхати цей автомобіль або почекати, поки його пропустять. А це, звичайно, ті ж самі дорогоцінні хвилини, які рятувальники повинні якомога швидше доїхати до місця випадку. Надіюсь, що спільно з рейдом, відповідно з спецтранспортами, зменшиться і в дані водії багато чого призабули. І, можливо, саме так вони згадають правила дорожнього руху. В Чернівцях є досить багато вузьких вулиць, і ось ці пожежні автомобілі, вони досить габаритні. І не завжди їм там вдається проїхати, і не завжди є де припаркуватися інші автомобілі. Як цю проблему вирішуєте? Ну, це інфраструктура міста, і цю проблему я вже не знаю, як вирішувати в таких випадках. Всі їдуть на широкі вулиці, і в нас там створюються затори. Більш малими вулицями, вужчими, ніхто, як правило, не рухається. Всі рухаються на головні вулиці, де ширша дорога, краще покриття, і там збільшення заторів, і через що не може проїхати спецтранспорт. За словами рятувальників, у Чернівцях в середньому, аби дістатися до місця пожежі, потрібно 10 хвилин. Це за умови, якщо на шляху немає перешкод. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».